Кілька місяців на одному з центральних перехресть Кропивницького жебракує Василь. Він переселенець з Харкова, хоча сам родом з Малої Виски. Чоловік стоїть на дорозі і зупиняє автівки, таким способом заробляючи на життя. На питання на дорозі заробляю попрошайничаю. Або на вокзалі, або на автовокзалі. Ну, де прийдеться. А якщо я оттуда або туди виганяю, то сплю в домах на етажці, на дев'ятий. Жебракує Василь через те, що немає пенсії. Зараз чоловік займається оформленням необхідних документів. У Харкові він працював зварювальником-будівельником. Втім, після переїзду до Кропивницького роботу втратив. Тому й жебракує. За місяць з милостині на дорозі заробляє близько 12 тисяч гривень. Тут колядую, тут вже постійно. 700 гривень легко, так легко, за півдня. Іноді 200 гривень дають, іноді 100 гривень дають. Людей багато таких хороших, що допомагають. Ідею заробітку чоловік прийняв у товариша з Києва. У мене знайомий є у Києві. Я говорю, дядь Вася, я говорю, молодий, 30 років йому. Я говорю, до обіду, говорить, закалював 3 тисячі. А ви, говорить, з паличкою пожилою, говорить, всі 10 будете мати. Зароблені гроші Василь витрачає на їжу, обіди та вечері у центральному кафе. Обично йду сюди, от Погрібок, йду та саме, рідко, коли вина вип'ю, рідко, коли вина. А то пельмені, або борщ, або вареники заказую, там жінка хорошо готовить кушати. Продавчині магазину, що знаходяться на зупинці, біля якої просить гроші Василь, кажуть, чоловік алкоголь не вживає. Зазвичай купує чай та цигарки. У нас найдешеві сигарети 47 гривень, і він їх купляє. Прохання милостині на дорозі є небезпечним як для самого чоловіка, так і для водіїв. Які, до речі, часто скаржаться у чаті «Безпечне місто» на те, що Василь створює аварійну ситуацію. Однак патрульна поліція від коментарів відмовилась. Водночас саме Безхатько розповідає, що з поліцією має контакт. Саме правоохоронці подарували йому світловідбиваючий жилет, щоб убезпечити на дорозі. Це мені от міліцейські далі, тому що по вечорам стою, защитка світоотражаюча, жилет. То вони мені дали, я кажу, то, говорить, чоловіка в тюрму посадиш і тебе калека зробить. Так я її вечором одягаю. Водії маршрутних таксі підтверджують, Василь заважає руху транспорту та створює аварійну ситуацію на дорозі. Заважає, звісно, заважає. Особливо час пік, безкаки прибігають до дороги, щоб очі стає, він має попасти під колесо в минуту. На моїх глазах міліціонери надівали на його тут надівали. То ночі вже легше, а тоді чуть не задавили були. Про поведінку жебрака розповідає і Олександр, який щодня проїжджає цією дорогою. Підходить, як стукає вікна, просить, хто скільки є, та й дають. Не заважає, ну все одно це небезпечно є, що він там знаходиться на дорозі. Тим часом сам Василь сподівається, що заробляти гроші таким чином буде недовго. Чоловік планує назбирати кошти та повернутися до Харкова, купити там флігель. Хочу поїхати в Харків туди до сина, там купити флігельок якийсь. Стіни обіть планки, пінопласт, обої, подвісні потолки, знаружі, знаєте, пластини такі пластмасові обіть. А двері окна металопластикові. Хотів кролика завести, ну їх там сера. Заведу індокурей, а на городі там посадить укроп, петрушку, ну, чеснок, цибулю, таке, саме обіховна віч. А картошку я прикуплю з ринка. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.